Джозеф Макай, угорський воєнний кореспондент і викладач місцевого університету імені Януша Кодолані. Цей навчальний заклад – міжнародний партнер рівненського МЕГУ. Чоловік з лютого 2022 року висвітлює роботу українських волонтерів у містах, де ведуться бойові дії. Ваші волонтери допомагають цивільним, армії, бродячим собакам і котам, які були навколо грандіозних операцій, які дійсно життєво важливі та дуже важливі. І це дивовижно. І я вирішив йти з ними, де це було можливо. Написати про них тому, що це дуже важливий, можливо, навіть маловажливий аспект життя українців. Для мене він дуже важливий. На початку повномасштабного вторгнення Джозеф приїхав у Київ. Згодом побував у Харківській, Одеській, Сумській, Донецькій та в інших областях. Каже, найважче було у Херсоні. Будівля, ви знаєте, була обрізана. Ти бачиш двері, ти бачиш вікно в стіні, не прикріплене. Ти бачиш холодильник з правого боку. І там немає підлоги, і немає нічого зверху. Я маю на увазі, це просто діра. Це було чиєсь життя, і воно зруйноване. Аби не отримати посттравматичний стресовий розлад, каже, відвідує психолога. Це війна. Це важко. Це впливає на людей. Я був знайомий з кількома українцями, які вже померли, і це важко. Це дуже важливо слідкувати за собою, усвідомлювати, чи війна на вас повпливала. Звичайно, вона вплине на вас. І люди, які залишилися тут, вони потребують допомоги, підтримки, професійної підтримки, психологів, психіатрів. Це не проблема і це не соромно, це потреба. Вікторія Стасюк, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.